Доброго дня, друзі. Мене звати Андрій Фомічов, я адвокат, керівник юридичного департаменту міжнародної аудиторської компанії MGIP SPAudit. Сьогодні хочу запросити на наш такий цікавий, можливо, в деякій мірі експериментальний захід, на якому я презентую частину свого курсу, який присвячений податковим ризикам в договорах. Чому експериментальний? Тому що в сьогоднішньому такому заході я розповім основні тези, основні положення моєї більш тривалої презентації, в якій я вже розповідаю про більш детальні ризикові моменти в договірній діяльності юристів. Можливо, юристів, можливо, бухгалтерів або керівників, які самотужки намагаються робити роботу з договорами, проводити якусь договірну роботу. Цей захід він буде тривати десь півгодинки, де ми розбили на блоки більш-менш цікаві речі, про які хочемо розповісти. Між нашими певними теоретичними якимись побудовами, аспектами, ми будемо говорити і про практичні речі, які випливають в нашій діяльності між нами, практикуючими юристами, адвокатами, між нашими клієнтами. Отже, рушаємо. Перша частина, вона присвячена тим елементам договору, які можуть викликати певні ризики в договірній діяльності. Звичайно, що договір має багато елементів. Є істотні елементи договору, як предмет, ціна, строк дії договору, які має бути обов'язково визначені в договорі. Але є і інші речі, на які треба звертати увагу і аналізувати перед тим, як укласти договір. Отже, до таких елементів ви можете побачити на вашому екрані, на презентації, відноситься предмет, ціна, строк договору, як невід'ємні частини договору, а також такі речі, як платник податків, податкові агенти, об'єкт оподаткування, база оподаткування та одиниця виміру бази оподаткування. Звісно, що це є не виключними якимось елементами, але це є базисні речі, про які має знати кожен юрист в своїй діяльності, в діяльності при роботі з договорами. Отже, до платників податків може відноситися фізичні особи, це резиденти і нерезиденти, можуть відноситися юридичні особи, ті ж самі резиденти, нерезиденти або їх відокремлені підрозділи, і податкові агенти. Кожен юрист розуміє, що фізична особа – це громадянин, який вже є досяг певного віку, має цивільну правоздатність, дієздатність, може нести певні права, обов'язки на себе. Відповідно, він є учасником таких правовідносин і в тому числі учасником податкових правовідносин. Юридичні особи – це вже особи, які набули статусу після державної реєстрації, є чинними на момент вчинення певних угод. Це теж можуть бути резиденти, нерезиденти і їх відокремлені підрозділи. І безпосередньо треті учасники податкових відносин, можливі як податкові агенти. Податкові агенти – це прирівнені до платників податків особи, які мають права та виконують обов'язки для платників податків. Такими особами визнаються особи, на яких покладається обов'язок обчислення, отримання з доходів, що нараховуються платнику, та перерахування податків до відповідного бюджету від імені та за рахунок коштів платників податків. Це ті визначення, які закріплені в податковому кодексі. Ви на презентації можете бачити відповідні зноски на нормативний акт. Що стосується об'єкта оподаткування, то об'єктом оподаткування може бути майно, товари, дохід, прибуток або його частина, обороти з реалізацією робіт, послуг, товарів, операції з постачання товарів, робіт, послуг та інші об'єкти, які визначені податковим законодавством, з наявністю яких податкове законодавство пов'язує виникнення у платників податків обов'язки сплачувати ці податки.
Базове оподаткування вважається фізичний, вартісний чи інший характерний вираз об'єкту оподаткування, до якого застосовується податкова ставка і який використовується для визначення розміру податкового зобов'язання. І вже безпосередньо одиниця виміру базового оподаткування – це є конкретна вартісна, фізична або інша характеристика базового оподаткування або її частини, щодо якої застосовується ставку податків. Тобто це може бути гривня, гектар, кубічні сантиметри тощо. Ми далі трошки подивимося по конкретним податках, який податок має або одиницю виміру базового оподаткування, базового оподаткування безпосередньо і об'єкт оподаткування. Одиницею виміру базового оподаткування є єдиною для розрахунку і обліку податків. І одній базі оподаткування повинна відповідати одна одиниця виміру бази оподаткування. Вони не можуть бути різними і не може бути більше, ніж одна. Ось, наприклад, візьмемо податок на прибуток підприємств. У податку на прибуток підприємств об'єктом може бути прибуток із джерелом походження з України та за її межами. Тобто, якщо юридична особа здійснює діяльність, вона отримує прибуток або на території України, або за кордоном, то в даному випадку об'єктом податку на прибутку підприємств є прибуток, отриманий даною юридичною особою. Відповідно, базою оподаткування буде виступати грошове вираження об'єкту оподаткування. І, відповідно, до того, що одиницею оподаткування може бути грошовий еквівалент, це буде гривня як національна валюта України. Отже, структура податку на прибуток підприємства, об'єкт бази, одиниця бази оподаткування є прибуток, грошове вираження і гривня безпосередньо. Що стосується податку на доходи фізичних осіб, то в даному випадку об'єктом оподаткування є резиденти, і до об'єкту оподаткування резидента відноситься загальний місячний річний оподаткований дохід, дохід з джерела їх походження в Україні, іноземні доходи. Що стосується об'єкта оподаткування нерезидента, то до таких доходів відноситься загальний місячний оподаткований дохід із джерела його походження в Україні або доходи з джерел із походження, їх походження в Україні, які остаточно оподатковуються під час їх нарахування. Базовим оподаткуванням відповідно буде дохід, а одиницею виміру є гривня. Отже, якщо нерезидент отримує громадянин іноземної держави отримує дохід, який оподатковується з джерела його походження в Україні, то він підлягає оподаткуванню податку на доходи фізичних осіб за відповідною ставкою, яка передбачена до цього доходу, до цього податку, і відповідно виокремлюється, обраховується в національній валюті в гривні. Найбільш цікавий, найбільш привабливий податок в Україні – це податок на додану вартість. Це є складним, цікавим, але і складним податком. До об'єкту оподаткування податку на додану вартість відноситься постачання товарів, місця постачання, яких розташовано на митній території України, в тому числі операції з безоплатної передачі та з передачі прав власності на об'єкти застави позичальнику, на товари, що передаються на умовах товарного кредиту, а також з передачі об'єкта фінансового лізингу, користування лізингоудержувачу та орендарю. Постачання послуг – місця постачання, яких розташовано на митній території України. Ввезення товарів на митну територію України, вивезення товарів за межі митної території України і постачання послуг із міжнародних перевезень пасажирів і багажу та вантажів залізничним, автомобільним, морським та річковим авіаційним транспортом. Усе це все є об'єктом оподаткування. Однак слід відмітити, що ключовою в даному визначенні в об'єкті оподаткування податку на додану вартість є саме місце постачання. Воно окремо виокремлено і позначає ту ознаку, на підставі якої
оподатковується податком на додану вартість певні операції. І всі ці операції, вони, місце постачання, воно має відбуватися на території України. Податковий кодекс, він окремо виділяє операції, за якими можна визначити місце постачання, місце постачання тих чи інших операцій. І на більш розширеному курсі ми детально проговорюємо ті види операцій, які існують, і ті ознаки, за якими, або підстави, за якими визначається місце постачання товарів, робіт, послуг по тій чи іншій операції. Базове оподаткування податку на додану вартість визначається на підставі договірних умов, тобто як визначили ті чи інші умови за договором, то це і буде базою оподаткування. А одиницею, відповідно, буде і грошова одиниця – гривня. Так, що стосується таких такого податку на майно, як на податок на нерухоме майно, транспортний податок або плата на землю, то базою оподаткування у податку на нерухоме майно є нерухомість житлова або нежитлова. Транспортний податок має базу оподаткування автомобільний транспорт. Плата за землю містить об'єкт, обізначає базу оподаткування, це земельні ділянки, які знаходяться у власності або користуванні, і земельні паї, які перебувають у власності. Що стосується об'єкта оподаткування податку на майно, на нерухоме майно, є площа, тобто певні фізичні, так би мовити, показники. Це площа. Транспортний податок, знову ж таки, він визначає як автомобіль об'єктом оподаткування. І плата за землю, вона визначає об'єктом оподаткування нормативну грошову оцінку земельної ділянки або площадь земельної ділянки, яка не містить, не має таку нормативну грошову оцінку. Одиниця виміру бази оподаткування у податку на нерухоме майно є квадратний метр. Транспортному податку, як ви можете бачити, це залишається той же самий легковий автомобіль. І плата за землю визначає одиницю виміру бази оподаткування. Це або гроші, якщо у нас є нормативна грошова оцінка земельної ділянки, або гектари, якщо такої немає, такої оцінки немає. Спрощеній системі оподаткування більш-менш легше. Перша, друга та третя група спрощеної системи оподаткування як базою, як об'єктом і одиницею виміру. Тобто базовий об'єкт є доход, а одиниця виміру вже це грошовий безпосередній вартісний показник, це гривня, визначає одиницю виміру бази оподаткування першої, другої, третьої групи спрощеної системи оподаткування. Що стосується четвертої групи, до якої відносяться сільхозтоваровиробники, базою відноситься площа сільськогосподарських угідь та або земель водного фонду власності або оренді. Об'єкт визначається нормативно-грошовою оцінкою 1 гектару сільськогосподарських угідь, а для земель водного фонду це нормативно-грошова оцінка у вигляді ріллі. Одиницею виміру бази оподаткування є четвертої групи, є гривня, також гривня. Отже, ви можете побачити, що на курсі ми проговорюємо ті основні елементи договору, на котрі необхідно звернути окрему увагу при аналізі договору, аби уникнути ті податкові ризики, що впливають на оподаткування. В даному випадку ми говоримо про ті основні елементи договору. Ми аналізуємо, чи є взагалі вони в наявності, ці елементи, сторони у вигляді платників податків, чи є коректно відображений предмет договору, чи є всі необхідні елементи навіть податку для того, щоб не було жодних запитань при проведенні, при супроводженні податкової перевірки, коли настане час перевірити ту чи іншу операцію.
Також на курсі ми від теоретичних якихось напрацювань ми говоримо і показуємо практичні напрацювання, які відбуваються в нашій повсякденній професійній діяльності. От ми отримуємо, наприклад, договір для аналізу і бачимо, починаємо аналізувати його від назви цього договору. Тобто це нам був запропонований договір про передачу програмного забезпечення, в якому на перший погляд визначені сторони, тобто є платники, це товариство з обмеженою відповідальністю та фізична особа-підприємець. І є договір, предмет договору. Перше, що звертає увагу при аналізі конкретного документу, ми бачимо, що товариство з обмеженою відповідальністю має статус постачальника, а фізична особа-підприємець має статус покупця. Однак, коли ми звертаємося до предмету договору, то ми бачимо, що предмет договору визначається як надання послуг, тобто постачальник надає послуги з передачі програмного забезпечення. Покупець, відповідно, приймає і оплачує дане програмне забезпечення. Тому вже зрозуміло, що є якісь непорозуміння в договорі, що можуть виникнути і в подальшому вплинути на оподаткування операцій. Наприклад, не може бути постачальник, який надає послуги. Постачальник або постачає товари, передає його власність, а покупець, він приймає ці товари. Однак, що стосується постачальник, надає послуги і покупець оплачує послуги, то це є дуже дещо некоректно. Отже, проводимо аналіз, виявляємо і доопрацьовуємо цей договір, надаємо відповідні зміни для клієнта і є такий заключний вираз цього документа, в який ми надаємо клієнту. Отже, ми визначаємо про те, що це договір все ж таки постачання програмного забезпечення. Сторони мають статус постачальника і покупця. Однак предмет ми вже чітко виокремлюємо, що постачальник має поставити програмне забезпечення, а покупець має прийняти це програмне забезпечення і сплатити за нього певну грошову суму. Далі, аналізуючи цей договір, ми вже переходимо, наприклад, до розділу розрахунків і визначаємо, що в договорі закріплена загальна вартість програмного забезпечення, це, наприклад, ось пункт 4.2, і крім того, пункт 4.4 містить таку опцію, як оплата послуг, інформаційно-консультаційних послуг. Тобто в договорі, в предметі договору, навіть який був запропонований в першому випадку, він не визначав взагалі, це буде, які саме це будуть послуги. А подальшому є вартість безпосередньо програмного забезпечення, є вартість послуг. Отже, теж фіксуємо, що це є некоректним з точки зору податкових ризиків, які можуть вплинути в майбутньому при перевірці, і, відповідно, надаємо свої рекомендації. І таким чином ми закріплюємо безпосередню вартість програмного забезпечення як елемент договору, де є безпосередня загальна сума цього програмного забезпечення. Визначаємо, що вона не міститься, сума податку на додану вартість, і окремо визначаємо, на підставі чого дана сума, дана вартість програмного забезпечення не містить податку на додану вартість, тому що є відповідна пільга, передбачена податковим законодавством. Для більш зручної роботи податківців, які будуть перевіряти цю угоду, ми навіть надаємо в договорі певну зноску на положення податкового кодексу. Таким чином, клієнт отримує опрацьований договір на ті податкові ризики, які можуть випливати з роботою по цьому договору. Таким чином, в курсі ми варіюємо між теоретичними напрацюваннями і практичними аспектами, працюючи вже безпосередньо з тими практичними кейсами, які впливають у нашій діяльності. Далі ми також говоримо про
законодавства і говоримо про закон про бухгалтерський облік. Це важливий документ в роботі юриста, юриста, який працює з бухгалтером, який працює з податковими ризиками або взагалі податкового юриста. Хочу виокремити, що на практиці ми, заходячи на підприємство з перевіркою, дивимося на відносини, які складені на підприємстві між співробітниками. І існують непоодинокі випадки, коли юридичний департамент або юрист, який працює на підприємстві, він не дуже добре знається в податковому законодавстві або законодавстві про бухгалтерський облік та фінансову звітність. І в цьому плані виникають певні конфлікти між економічним підрозділом, бухгалтерським підрозділом підприємства і юридичним підрозділом. І от саме на цьому курсі ми ці прогалини і виправляємо, надаючи теоретичну базу, практичну базу для майбутніх податкових юристів або юристів, які будуть працювати з податковими ризиками або взагалі з податковими правовідносинами. Отже, закон про бухоблік, він встановлює певні поняття і принципи, і ми опрацьовуємо ці поняття і принципи. Отже, визначає закон про бухгалтерський облік, що є господарською операцією. Тобто господарською операцією є дія або подія, яка викликає зміни в структурі активів і зобов'язань у власному капіталі підприємства. Наголошую на тому, що для бухгалтера господарської операції це має бути дія або подія. Тобто лише наміри, лише якесь планування, воно поки що не визначається для бухгалтера як господарська операція. Отже, юрист може працювати з певними намірами, він може їх опрацьовувати, але для бухгалтера це буде зацікавить бухгалтера тоді, коли буде відбуватися якась дія або подія. Зобов'язання. Що таке зобов'язання? Зобов'язання – це заборгованість підприємства, що виникла внаслідок минулих подій і погашення, якої в майбутньому, як очікується, приведе до зменшення ресурсів підприємства, що втілюють у собі економічні вигоди. Тобто для себе зобов'язання бухгалтер визначає одразу як заборгованість. І, наприклад, працюючи з такими видами договорів, як договір про співробітництво, про спільну діяльність, кожний бухгалтер уважно дослухається і дочитується до не тільки предмету договору, а й до обоюдних зобов'язань, коли одна сторона має щось вчинити і інша має щось вчинити. Якщо там немає певних грошових виразів, то це бухгалтера не також і цікавить, він працює безпосередньо з певними діями, як ми сказали, або подіями. Але зобов'язання він визначає як заборгованість і має поставити цю заборгованість, відобразити її в своєму обліку. Тому уважно вичитує договір, дає свої зауваження, а юрист, в свою чергу, має дослухатися до цих зауважень і відображати їх в договорі. Також закон про бухоблік має такі основні визначення, як економічна вигода, тобто потенційна можливість отримання підприємством грошових коштів від використання активів. Що таке активи, ресурси, контрольовані підприємством у результаті минулих подій, використання яких, як очікується, приведе до отримання економічної вигоди в майбутньому. Безпосередньо, що таке бухгалтерський облік. Бухгалтерський облік – це процес виявлення, вимірювання, реєстрації, накопичення, узагальнення, зберігання та передачі інформації про діяльність підприємства зовнішнім та внутрішнім користувачам для прийняття рішень. Тобто це складний процес, протягом якого бухгалтер збирає, аналізує, накопичує інформацію, передає її керівництву для того, щоб керівництво приймало певні рішення. Облікова політика. Облікова політика – це сукупність принципів, методів і процедур, що використовуються підприємством для ведення бухгалтерського обліку, складання, подання фінансової звітності. Витрати, доходи, чистий дохід від реалізації продукції – це ті визначення, які податковий юрист має знати, має оперувати ними для того, щоб опрацьовувати договори,
для того, щоб опрацьовувати ті акти перевірок, які отримує підприємство, з якими необхідно працювати, надавати певні зауваження, скарги, а також відстоювати свою позицію в суді. Отже, витрати – це зменшення економічних вигод у вигляді зменшення активів або збільшення зобов'язань, що призводить до зменшення власного капіталу, за винятком зменшення капіталу за рахунок його вилучення або розподілення власниками. Доходи – це збільшення економічних вигод у вигляді збільшення активів або зменшення зобов'язань, які призводять до зростання власного капіталу. І що таке чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг? Це дохід, що визначається шляхом вирахування з доходу від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг, у тому числі платежів від оренди об'єктів інвестиційної нерухомості, наданих знижок, вартості повернутих раніше проданих товарів, доходів, що за договором належать комітентам, та податків і зборів. Тобто це комплексні такі поняття, якими податковий юрист і юрист, працюючи з договором, має їх опанувати і працювати в вільному використанні. Що стосується принципів бухгалтерського обліку, то використовуючи принципи бухгалтерського обліку, можливо відстоювати свою позицію перед податковими органами, перед фіскальними органами, які приходять на перевірку і починають, проводячи перевірку, надавати певні претензії, зауваження до ведення бухгалтерського обліку. Такі принципи закріплені в законі про бухгалтерський облік та фінансову звітність, і ними є повне висвітлення фінансової звітності, автономність, послідовність, безперервність, нарахування, принцип нарахування, превалювання сутності над формою, єдиний грошовий вимірник. Значить, зупинюсь на декілька основних принципах, безпосередньо на принципі превалювання сутності над формою. Це дуже цікавий принцип, який не тільки закріпився на законодавчому рівні, а дуже широко використовується і в судовій практиці. Коли аналізуючи операцію, чи контролюючий орган, чи платник, а в своєму завершальному вигляді суддя, суд може виходити за безпосередньо за форму оформленої операції, аналізуючи її, встановлюючи безпосередньо сутність цієї операції. І завдяки цьому принципу в судових якихось слуханнях можна довести багато, існує багато випадків, коли доводилася позиція платника, який використовував принцип регулювання суті над формою. І в курсі податкові ризики договора ми безпосередньо аналізуємо ті судові прецеденти, ті судові рішення, які були використані в судовій практиці судами при розгляді судових справ. Так, щодо принципів визначили. Що стосується ще одного такого елементу бухгалтерського обліку, це первинний документ. Наприклад, проводячи курс по результатам нашого курсу, є певні тестові завдання. І в тестових завданнях є питання, є певні відповіді, або просто питання, на які необхідно надати відповіді. І безпосередньо щодо положень закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність є також тестові завдання. І, наприклад, є таке завдання, як назвати елементи первинного документу. В першу чергу, що таке первинний документ? Первинний документ – це документ, який фіксує здійснення господарської операції, містить інформацію про господарську операцію. І первинний документ, він має містити певні обов'язкові реквізити.
До них відносяться назва документа або форми, дата складання цього первинного документа, назва підприємства, від імені якого складено документ, зміст та обсяг господарської операції, одиниця виміру господарської операції, посади осіб, відповідальних за здійснення господарської операції і правильність її оформлення, особистий підпис або інші дані, що дають змогу ідентифікувати особу, яка брала участь у здійсненні господарської операції. В тестових завданнях ми маємо, або слухачі мають по результату цього курсу, мають надати ті обов'язкові реквізити для того, щоб опанувати навички щодо, знову ж таки, проведення аналізу договору на податкові ризики, використовуючи вже знання як і податкового кодексу, так і закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Теж можна сказати, що ми розглядаємо багато вже практичних таких кейсів судових рішень і аналізуємо, як в тому чи іншому випадку суд, використовуючи положення про первинні документи, прийняв те чи інше рішення або на користь платника, або на користь фіскальної служби. Наприклад, можна взяти таке положення, як первинний документ. При перевірці було встановлено, що первинний документ містив певні помилки або певні прогалини. І на підставі цього фіскальна служба, перевіряючи, не вважала, що операція була здійснена в зв'язку з тим, що первинний документ містить недоліки. Коли в судовому порядку сторона, платник податків, доводить свою правоту, він вже вказує безпосередньо на те, що операція реально здійснилася, він це доводить певним чином в залежності від тієї чи іншої особливості операції, і вже надає докази того, що операція була здійснена. А самі по собі недоліки в первинному документі не є проблемою для того, щоб не враховувати це при перевірці. І відповідно ми розглядаємо ті чи інші рішення, де це використовується дуже активно в судовій практиці при захисті клієнтів. Також одним із елементів в договірних правовідносинах, що можуть впливати на податкові правовідносини, це є пільги, які визначають пільги в оподаткуванні, і іноді ми пропонуємо ці пільги окремо визначати в договорі, зазначати в договорі, як я вже навів у вище наведеному прикладі, або все ж таки, можливо, не відзначати в договорі, але точно з'ясувати, що та чи інша операція, вона є пільговою, і підібрати певну доказову базу під це в тій чи іншій угоді, для того, щоб бути впевненим в подальших податкових наслідків і що не буде жодного негативу при проведенні перевірці, при зустрічі з перевіряючими. Отже, одним із прикладів пільги в оподаткуванні є, знову ж таки, пільга щодо звільнення від податку на додану вартість при постачанні програмної продукції. Це ми також пропонуємо в деяких формах для того, щоб наші слухачі могли закріпити і використати в своїй діяльності. Одним із елементів, які досить часто використовуються в податкових правовідносинах при складанні договорів, це є податкова оговорка. Податкова оговорка – це такий елемент, в якому зазначається вже безпосередньо закріплений на законодавчому рівні обов'язок здійснити певні дії для того, щоб отримати або надати податкову вигоду іншій стороні при цій чи іншій операції. Однак
В практиці сторони, платники податків почали активно стикатися з тим, що податкові органи вони не визнають ті необхідні дії, які має вчинити сторона в своїй діяльності для отримання або надання податкової вигоди іншій стороні. І в господарській діяльності сторони почали активно використовувати таку податкову оговорку. Взагалі, її така невелика передумова виникнення, вона полягає в тому, що до прийняття податкового кодексу податкові органи визначали угоди за певними ознаками як нікчемними. Однак при прийнятті податкового кодексу, коли вступили в положення податкового кодексу, податкові органи почали визнавати ті чи інші угоди безтоварними або нереальними. Тобто вони пов'язували це з тим, що одна чи інша сторона здійснила цю операцію для отримання або надання податкової вигоди. Тобто надання податкового кредиту, це якщо стосується податку на додану вартість, а інша сторона отримала податковий кредит. І в даному випадку, закріпивши положення податкової оговорки, ми ще раз говорили про те, що інша сторона зобов'язана вчинити певні дії для того, щоб інша могла отримати податкову вимогу. Після введення автоматизованих процесів щодо того ж самого податку на додану вартість, щодо отримання надання податкового кредиту, були введені, запроваджені певні системи автоматизованого контролю. І були запроваджені вже безпосередні критерії ризиків, де відзначалися, за якими відзначалися ризикові операції. От вся ця історія з нікчемністю угод, з безтоварністю, з критеріями ризиків, вона змусила платників для того, щоб якось себе підстрахувати, запровадити податкову оговорку. Ми проговорюємо ці кейси, які існують з використанням податкової оговорки. Ми надаємо приклад податкової оговорки, яка, знову ж таки, відпрацьована на практиці. Ми дивимося, чому саме така податкова оговорка є найвигіднішою для сторін. І говоримо про ті наслідки, які можуть бути при використанні цієї податкової оговорки. Це теж приклад податкової оговорки, який ми надаємо для того, щоб наші слухачі вже безпосередньо використовували свої діяльності і пропонували своїм клієнтам. І остання така позиція, останній блок питань в темі, яка пов'язана з ризиками, податковими ризиками в договірній діяльності, це, як я вже говорив, певні критерії ризиковості платників податків. Обов'язково при аналізі договору на якісь податкові ризики необхідно проводити глибокий аналіз сторін, учасників цих сторін, тобто, як ми говорили, платників податків. Адже існує певний перелік ризиків, критеріїв ризиків, за якими ті чи інші платники можуть підпадати під спостереження з боку фіскальних органів. Таким чином, у нас є шість основних критеріїв, за якими платники податків можуть визначатися як ризикові. До першого критерію відносяться такі випадки, коли платник податків зареєстровано на недійсні, втрачені, загублені та підроблені документи згідно з інформацією, яка міститься в органах Державної фіскальної служби. Другий критерій – це коли платника податків зареєстровано, створено створено за законом, але в подальшому була передана іншим особам, які вже використовують її в
використовують в своїй діяльності. Однак перший, скажімо так, первинна особа, яка створила, вона, можливо, це все зробила несвідомо, або вона не знала про те, що вона це зробила. Наприклад, вона втратила свої документи, свій паспорт, і на підставі цих документів були зареєстровані, створені юридичні особи, які використовуються вже безпосередньо в діяльності. Третій критерій – це коли особа, можливо, і створила дійсно компанію, бізнес створила, але вона не мала наміру здійснювати господарську діяльність, і відповідно вона, створивши цю компанію, передала документи іншій особі, яка вже використовувала ці документи, цю юридичну особу в своїй діяльності для надання певних незаконних податкових вигод іншим платникам податків. Якщо така інформація буде встановлена в органами Державної фіскальної служби, це обов'язково випадає в критерії ризиковості і є негативні наслідки для платників податків, для учасників договірних взаємовідносин. Є такий критерій ризиковості, коли платник податків зареєстровано та проваджено фінансово-господарську діяльність без відома та згоди його засновників. Це випадок тоді, коли порушуються основні положення цивільного кодексу, коли особа має волевиявити свої певні дії, зафіксувати їх, розуміти свідомо, що вона буде здійснювати певну діяльність. Однак, коли такої згоди не було безпосередньо для здійснення, наприклад, торгівельної діяльності, а документи, знову ж таки, використовувалися для надання незаконних податкових вигод, то це є критерій ризиковості. Він має бути зафіксований органами фіскальної служби і вони мають бути такі відносини припинені. Окремою ситуацією можна назвати той випадок, коли платник податків, він дійсно створив компанію, однак засновника цієї компанії або директора, його було відкрите провадження за наслідками розслідування і встановлено, що це вже все ж таки не реальна підприємницька діяльність, а фіктивна підприємницька діяльність, коли особа свідомо створює компанію для того, щоб або ухилятися від сплати податків, або надання певної незаконної податкової вигоди для платників податків. І якщо буде наявний вирок по відповідній статті Кримінального кодексу, то, звичайно, всі ці операції, що були з цією особою, юридичною особою, вони підпадають під ризиковість і можуть бути визнані такими, що не відбувалися, безтоварними. І останній з критеріїв ризиковості, однак він так розписується, розділюється на певні обставини, це вже безпосередньо комісії в головних управліннях областей, Києві або Офіс великих платників податків можуть розглядати певні ситуації і встановлювати в ручному режимі ризиковість платника податків. І ці обставини можуть бути наступними. Коли платник податків зареєстрований за адресою, що знаходиться на підконтрольній території України, якщо дата реєстрації платника ПДВ не перевищує 3 місяців з дати такої реєстрації, платник податків юридична особа не має відкритих рахунків у банківських установах. Якщо платник податків, посадова особа, засновник якого був посадовою особою, засновником іншого суб'єкта господарювання, якого ліквідовано за процедурою банкротства протягом останніх 3 років. Платник податків не подав контролюючого органу податкову звітність з ПДВ за останні звітні періоди. Платником податків саме податку на прибуток не подано контролюючому органу фінансову звітність за останній звітній період. І один із таких спірних дуже
критеріїв, за які може бути все ж таки операції якимось чином призупинені. Це наявна податкова інформація, що свідчить про наявність ознак здійснення ризикових операцій платником. Ось оцей загальний перелік тих критеріїв, за якими можуть бути визначатися ризиковість платників податків в господарських операціях. І перед тим, як проводити аналіз безпосередньо договору, необхідно встановлювати сторони, учасники цих господарських відносин в договорах, визначати, чи підпадають вони під ті чи інші критерії ризиковості, і рекомендувати клієнту, чи укладати угоду, чи не укладати, чи прогнозувати ті наслідки, негативні наслідки, що можуть вплинути на господарську діяльність і на безпосередньо договірні зобов'язання. Це, в принципі, основне те, що я хотів сказати для презентації свого курсу, який називається «Податкові ризики в договорах». А вже в більш розширеному курсі ми розбираємо практичні, більше практичних аспектів, якими ми керуємося в своїй діяльності. І ці всі практичні напрацювання ми презентуємо, ми аналізуємо з учасниками і вже надаємо опрацьовуємо і надаємо рекомендації для того, щоб слухачі могли застосовувати свої діяльності. Отже, приєднуйтесь до нас для того, щоб опанувати ці необхідні навички в своїй професійній діяльності. Дякую за увагу. Звертайтесь.